Козацькі розваги у Дніпрі проводять вже 10-й рік поспіль. Організаторка змагань пані Тамара розповідає, естафети обирають нескладні, тому що у них беруть участь діти з вадами здоров'я. Для дітей, які мають захворювання сердечно-сосудисті, у нас є полузрячі діти, у нас є полуглухі діти. Для них не займатися зовсім спортом – це нездоров'я. Тому ми вирішили проводити оці змагання з цими нашими дітьми. Воно їм додає здоров'я і сили, мабуть. Ми даємо такі змагання їм, щоб вони були їм по силам. У нас сьогодні будуть стрибати на м'ячах великих, вони будуть у нас метати м'ячі, влучно в ціль попадати, вони в нас будуть бігати, вони в нас будуть тягнути канати. Я знаю, що це не важкі вправи. Микита бере участь у змаганнях вдруге. Свою команду назвали на честь українського націоналіста. Наша команда називається «Багунці». Наш девіз – шануємо братерство і згоду, бо ми нащадки козацького роду. Наша сильна сторона – це наша дружність, наша сміливість і те, що ми можемо працювати у команді. На змагання завітали 17 команд зі всієї області. Олександр Буйчишин разом зі своїми учнями приїхав із селища Саксагань. Привезли діток на свято козацьких розваг, де, будемо казати, у них виховують козацькі традиції, почуття єдиної родини. На змаганнях оберуть двох переможців – кращу команду санаторної школи та реабілітаційного центру.